Свято відбудеться 28 числа в неділю о 12 годині у музеї архітектури та побуту. Це музей під відкритим небом. Такий захід розважального характеру, але метою якого є об'єднання сімей атовців між собою. Тобто вони повинні більше бути знайомими, більше родичатися, дружити. В заході буде кілька таких невеличких програм. Є програма квесту, такого автомобільного квесту з завданнями, формуються команди. Не тільки команди буде з атовців, будуть команди з різних організацій. Наприклад, уже до нас приєдналися і учасники від поліції. Поки будуть хлопці їздити по місту, розгадувати всякі завдання, то цей час в музеї під відкритим небом буде така невеличка розважальна програма для діток атовців та гостей міста, і для дружин, і для їхніх сімей. Гостями цього заходу можуть бути абсолютно всі і мешканці області Чернівців, і просто гості міста. Основними, звичайно, будуть атовці. Хотілося б, щоб на цьому заході ми по максимуму запрошуємо усіх волонтерів, тому що багато хто з атовців, можливо, з кимось не співпрацювали, але є така мета, і я давно її пропагую протягом 2 років, про те, що і героїв, і тим, хто допомагає героям, повинна знати вся Україна, повинна знати область. Якщо команди є якісь формування, які хочуть долучитися саме до квесту, прийняти в ньому участь, можна звертатися на центральну площу 9 у спілку ветеранів АТО, там можуть зареєструватися команди. Команди – це до 4 чоловік. Одне таке маленька умова, що наявність автомобілів, тому що по місту доведеться трошки покататися від локації до локації для того, щоб розгадати якісь завдання. Мета у нас не більш така от пафосного якогось розважального заходу там з фейерверками і концертами. Ні. Основна мета – це справді об'єднання цих сімей, об'єднання всіх громадських організацій на рахунок того, що справді ми об'єднані війною, ми об'єдналися горем, але ми один одному допомагаємо, нас багато, і щоб ми розуміли, і ми, і хлопці, які повернулися, і сім'ї загиблих, щоб розуміли, що ми не одні. Нас є багато, і один одного ми можемо підтримати.